Зникла пам'ятка. У Прохорівському сквері намагалися викрасти бюст болгарського національного героя, одного з лідерів болгарського визвольного руху від Османської імперії Христоботєва. Крадій встиг демонтувати пам'ятник та завантажити на візок, який завбачливо взяв із собою. Проте злодюжку відлякнув випадковий свідок, а пізніше його затримали працівники поліції. Крадієм виявився 22-річний мешканець Арцизу. Хлопець зізнався, що хотів здати бронзовий, як йому здалося, бюст у пункт прийому металобрухту. Таким чином він планував підзаробити. Я взяв, закинув його на коляску і покатив в сторону магазину. Коляска не видержала, пам'ятник упав з коляски. Я попытался поднять, когда выбежал продавец магазина и вызвал, сказал, что вызови полицию. Но я уже бежал. Я уже убежал. Но меня поймали сотрудники моей полиции. Зараз человека поместили до изолятора тимчасового тримання. Відповідно до санкції статті 15, частини 2 статті 185 Кримінального кодексу України, за якою кваліфіковані дії фігуранта, йому загрожує до 5 років позбавлення волі.